Друзі, вітання. 23 лютого. Наразі в календарі брат Льолік. Друзі, якщо коротко, ситуація в місті Бахмут залишається напруженою і тяжкою. Цілодобові атаки. Прямоходячі шлунки все-таки намагаються пролізти, обійти наші позиції з півдня і з півночі. Бої на околицях міста, в полях, в окопах, в посадках, піхотні бої, артилерія, танчики, міномети. Все працює. Але завдяки нашій мужній піхоті Бахмут стоїть, Бахмут тримається. І Бахмут наразі під українським прапором. Якщо коротко, що можна констатувати? Давай пару слів до наших людей. Що по Бахмуту? Бахмут стоїть. Бахмут – це Україна і буде стояти. Тримаємось, друзі. Разом допомагаємо один одному. І все буде добре. Ви почули. Бахмут є, був і буде українським містом. А ти, маленьке буде бункерне мило, уже моль. У вас уже здохло там 7 штук, чи у вас же 8 є цих мойлов. То маємо надію, що всі ці одинакові вже виздихають. А хоча що вони виздихають? У них там жмур лежить із 17-го чи з 24-го року у центрі жабокваків. Не забальзамований і не похований. Це хто? Ленін? Ага. Ну це Ленін. А це якийсь, я не знаю, що вони там собі думають. Його ж захоронити треба. Коротше, ви зрозуміли, яка країна, блядь, такі герої. Слава нації, де смерть ворогам.